У ДТП, що сталося сьогодні в Сєвєродонецьку, винен 78-річний водій автомобіля «Москвіч». Про це розповіла речниця Сєвєродонецького відділу поліції Тетяна Кириленко. За її словами, він не надав перевагу в русі водію таксі марки «Мазда». Разом із водієм «Москвіча» на момент зіткнення в салоні була пасажирка. Нагадаю, дві автівки зіткнулися близько 11:30 на перехресті вулиць 1-Травнева та 8 березня. Ніхто з учасників автопригоди тілесних ушкоджень не отримав. За результатами проведеної перевірки буде вже прийнято заключне процесуальне рішення. Пасажирка автомобілю «Москвіч» була обстежена у Сіренській міській лікарні, проте вона зазнала лише там садна і написала заяву про те, що вона не має претензій у зв'язку з отриманими тілесними ушкодженнями. Матеріали, які зібрані, вони будуть спрямовані, розглянуті слідчими слідчого відділу Сіренського відділу поліції. В разі, якщо в них не буде складу кримінального правопорушення, то матеріал буде спрямований до управління патрульної поліції для прийняття законного рішення.